Вітаю вас в прямому ефірі на каналі СК1. Відкрита студія. Ми працюємо в прямому ефірі, тому, власне, є телефон, коли ви можете звертатись, дзвонити, задавати нашим гостям питання, а також висловлювати точку зору з приводу сьогоднішньої теми. А тема – це підсумки сесії обласної ради, такої гарячої навіть, як вияснилось, та? Чи точніше, як перевірено, як з'ясувалося. Ну, от гості сьогоднішнього ефіра. Власне, Сергій Ткачук, голова самооборони Житомира. Вітаю вас. Дякую. Наталія Циганчук, голова комісії по боротьбі з корупцією та неправомірними діями чиновників громадської ради Житомирської ОДА. Вітаю вас. Руслан Павлюк, депутат Житомирської обласної ради, а також Олександр Ніколайчук, депутат Житомирської обласної ради. Ну, перед тим, як ми поговоримо про деякі особливості сьогоднішнього засідання, власне, не знаю, як у вас, в мене склалось таке загальне враження, що чи то апарат обласної ради досить непідготовлений, чи багато депутатів не знають і не володіють інформацією, особливо, що стосується бюджетних питань, тому що дуже часто сьогодні було обговорень таких, ніби як дитячих, які мали б, з'ясувати вже під час комісії. Отже, друзі, то це що? Все-таки апарат не підготувався, тому що деякі депутати казали, що їм навіть не повідомили про комісії. От. Чи це просто обласні депутати не готуються, не серйозно відносяться до сесії? От загальне враження ваше. Прошу. Давайте. Я почну з крайнім. У мене, в принципі, врешті-решт враження більш-менш позитивне, адже прийшов новий склад, люди намагаються працювати, по ним видно, що вони намагаються працювати. І в мене особисто дуже, я сильно плекаю надію на те, що ці люди, які прийшли, вони дійсно хочуть, можуть і зроблять. Угу. Добре, пані Наталі, що скажете ви? Я скажу, що в мене теж є надія на те, що все-таки обласна рада запрацює, тому що влились нові сили, але багато із депутатів – це депутатів, які вже були раніше. Є такі депутати, які заради того, щоб пройти в депутати, поміняли, скажімо, свої політичні сили, а це вже вказує на те, що вони працювати на народ не будуть. Тому буде працювати важко. Важко. Але... Я думаю, що Анжеліки Вікторівні Лабунській, як голові обласної ради, буде важко працювати. Тому, ну, по суті, сьогоднішня вже... сесія це продемонструвала, да. Насправді. Але от... ви помітили, та, що сьогодні, там, наприклад, працівники апарату виступають, а їх не можуть депутати зрозуміти. Вони не можуть іноді самі пояснити взагалі питання. І на якихось таких елементарних речах зупинялись по 10 разів, перепитували, так ви можете пояснити все-таки, за що ми голосуємо? Ну, от, слухайте, це ж якось неправильно. Низький рівень і підготовки, ну і по тому, що дійсно потрібно було обговорити ці всі питання в комісіях. І коли підготовлений уже депутат, коли він пропрацював, працював в комісії, він уже ознайомився з документами, він міг зробити якісь зауваження, і тоді йому легше аргументувати свою думку, легше висловити свою думку, вказати, що потрібно змінити в тому чи іншому рішенні, які пропонувалися. Конструктивної роботи сьогодні не було. Угу. Я почув вас. Ну, шановні депутати, навіть не тільки під час сесії, а десь і під час комісії, багато хто про це писав у Фейсбуці з депутатів, та, що багато політики і депутати новообрані займалися більш політикою, чим і там посадами, та, чим справді розбиралися в бюджетних якихось певних питаннях. Слід зазначити, що насправді от мені як депутату стало зрозуміло, що спір виник не через бюджетні питання, а саме через неузгодженість щодо передачі майна комунальної форми власності. Я, ну, так розумію, ще поговоримо. В першу чергу, от ви питання задали, чи я провина, чи апарату непідготовленого обласної ради, чи депутатів. Я думаю, провина лягає на плечі обох сторін. Тобто, насправді, дійсно, на комісіях, погоджуюсь, депутати, особливо вузькопрофільні, повинні були розібратися. І мене дивує, чому депутати, які ходять на комісію питань бюджету та комунальної власності, роблять вигляд, ніби вони ці питання вперше чують. Я розумію, да, про інших депутатів, які взагалі в інших комісіях, або навіть в силу обставин, там, через там, хвороби чи через відрядження, не відвідали ту чи іншу комісію. Тому вони не розуміють. Але справа в тім, наприклад, ми ж переконалися, що профільний керівник управління комунального майна Казюміль, якщо не помиляюсь, тобто реально не міг пояснити
простим людям. Тобто це ж слухали і громадськість, і депутати, і журналісти. Тобто що кому ми передаємо? Тобто справа в тім, якби... Але чекайте, але це ж питання виносилось на комісії, його затверджували і виносили. Модератор, Казимир, як модератор, сьогодні був поганим модератором, я визнаю його, таку незадовільна оцінка. Якби він дійсно в двох реченнях пояснив по пункту, що, наприклад, там затвердження розпоряджень голови, там передачу нерухомого майна там по ось там в Житомирі провулок і подробний 15А, тобто, і коротко пояснюю би депутатам, бо а треба, взагалі потрібно, потрібно дійсно розуміти, що депутати – це не міської ради, обласної, наприклад, я житель Олевська, тобто мені взагалі не зрозумілі там назви цих вулиць, провулків і якогось майна, які всіх на устах. Тому якби він дійсно там в двох-трьох реченнях дав чітке розуміння того, що відбувається, то не було б дурних питань. Ні, Олександра, ну чи Олександр Руслан, а що ж тоді ви робили на комісіях? Ну, ті ж депутати, що робили на комісіях, тобто там не обговорювалось, виходить, ці питання взагалі? Чи є? Можна я ще? Да, так, прошу. Дивіться. Я, перш за все, я хочу сказати, що депутати, вони працюють. Все-таки, хоч і люди, багато депутатів зайшли, що працювали минуле скликання, але якби ми не хотіли, за них голосували люди. І ми прекрасно знаємо, по нинішній системі виборчій голосують, в першу чергу, за людину конкретно. Угу. І ці люди всі мають досвід. То сьогодні нового нічого не відбувалося. Звичайна робота. Просто що в деяких моментах депутати накручуються так власними своїми емоціями, якимись піар-ходами, якимись висловами. Розумієте? Апарат вже працює давно. Там ж немає, не змінили з приходом Лабунської весь апарат. Всі ті самі люди працюють. Угу. Все чітко налагоджено, але да, була провина, тому що питання було складне. Воно саме по собі складне. Тому що в одному питанні йшла і приватизація, і перехід майна з однієї комунальної установи в іншу, і питання оренди. Треба було дійсно простими словами сказати. Людина сказала, спеціаліст, професійно. Цього ніхто не зрозумів. Хоча воно пройшло комісію, і там були люди, але депутати, розумієте, якось на емоціях, і члени ж самої бюджетної комісії винесли це, і, по-перше, поставили незручне положення самого Казмірика, його правильно здається прізвище, так? Він досвідчена людина, він займається вже цим довго, вони навели зробили великий кусок роботи, тому що роками комунальне майно використовувалось дуже, скажімо так, нераціонально. Останні роки потихеньку воно виходить. Я думаю, що це скликання дійсно буде порядок наведен з усіма, тому що їх більшість з них вони взагалі не прибуткові. Я до чого ви кажете, що як постійно. Я просто спілкувався так. Не буду називати прізвища з депутатами попередньої каденції, то от після відвідань комісії вони брали за голову. Казали, я не знаю, як ці люди будуть взагалі працювати. Відвідань комісії цього скликання? Цього скликання. Можливо, це ще перша комісія. Просто я дочу, чому я саме так і підняв, тому що бюджетне питання викликало особливо. Багато запитань, непорозумілості, та навіть виникали ініціативи, щоб перед кожним питанням виходили і пояснювали, якби. Потім його там депутата ніби засміяло, що типу, ти ж був на комісії, ми ж погодили. Я до чого веду, що скоро приймати бюджет. Дивіться, справа в тому, документ набагато складніше. Є регламент роботи ради. Для того кожна партія, кожна фракція делегує свого представника. Не можуть всі депутати бути на всіх комісіях. Делегують, поділилися порівно і кожен повинен донести. Якщо є представник однієї партії, у нас фактично кожна фракція має в кожній комісії свого представника, як мінімум одного. Делегували, хай розказують, працюють, хай спілкуються, хай читають, хай вивчать. Оце питання також можна було вивчити. Більшість вивчила, а деякі привикли, як на базарі, розкажіть мені, розтолкуйте. А деякі депутати, члени бюджетної комісії взагалі кричали, давайте перед кожним питанням буде виходити людина доповідати. То це що ми будемо? Там по 50-60 питань, це ще небагато. Та кожен раз буде виходити начальник управління, комунальні установи, і буде повторно, це будуть засідання комісії, так не повинно бути. Вони повинні самі вчити. Часто такі речі відбуваються. Якщо... На сесії міської ради і перед цим попереднім скликанням це теж виступали. Мене, пам'ятаєте, це... по 15-20-30 там всі люди вже виступати часто. Все. Емоції, піар. Тому що дуже політика така гарна, але якщо це звичайні технічні робочі питання, розумієте? І якщо депутати будуть хоч чуть-чуть читати і вдумуватись, а не зразу в мікрофон і кричать, це буде час. Дійсно. Це робочі сьогодні були питання, ніякої політики, але це такі... Але ж бачите, я ж кажу, ще раз повторюсь, я з приводу... Це перша сесія. Можливо, тому що перша не перша, але скоро знову ж бюджет. Але сьогодні новий рік і треба бюджет, дійсно, і воно може затягнутися. Якщо це я просто побачив, що воно буде в такому русі, то... Що
уявляєте, після кожного можна, а там з цифри, кожна, скільки да, буде? Кожна фракція ж дійсно по великому рахунку має своїх представників по профільним комісіям. До прикладу, по своїй фракції «Батьківщини» знаю, на 10-ту годину сьогодні зібрання, засідання сесії, о 8:30 ми вже були, зранку спілкувалися і проходили по даним питанням, вже не виникало. Зрозуміло, якщо, наприклад, там Крапачов, Крапивницький, Григорович, наші представники від «Батьківщини» в комісії з бюджету комунальної власності, форми власності, вони дійсно нам пояснюють, де що обговорили, де є гострі кути. Друге питання. Пригадаємо нещодавні пости і Лісмичка, і Дмитра Крапачова про нездорове засідання бюджетної комісії. Так, і тобто це вже стало початком занепокоєння. Сьогодні ми його побачили. А дійсно, от ви праві на рахунок того, що буде відбуватися, якщо ці депутати цей склад будуть ділити бюджет або розподіляти. Тому що кожен, вибачте, ще ж представляє окремий виборчий округ. Тобто цікаво притягнути декілька там копійок на до своєї громади. Угу. Тому можуть виникати суперечності навіть фракції. Ну, дай Бог, аби до громади саме, там, власне, а не до якоїсь певної бізнес-інтереси. Тому що сьогодні, наприклад, от давайте до одної з питань, я хотів ще про конфлікт голови, ну, давайте пізніше. З приводу той же цих питань по оренді. Ну, ці комунальна власність, яка там за нуль копійок, там, чи як там, за гривну сьогодні роздавалася легко. Та, власне, ну, яким чином це? І це ж пройшло. Ну, я те, що я володію інформацією, тому що не був на тому засіданні бюджетної комісії, але то йде вже постійна практика, коли громадським організаціям, соціальним установам, бюджетним установам надається пільгова орендна плата в розмірі 1 гривні. Безкоштовно бути не може згідно законодавства, а 1 гривня встановлюється. І так щороку. Ну там не скрізь. Слухайте, сьогодні Сіркізін мали... давав коментар, казав, що там є місцями, де насправді годують там чи стрижуть там воєнного. Це одне. Питання. А є де реально, вибачте мене на слові, де прості ганделики. Дивіться, сьогодні моя була ініціатива. Ні? Чи я не правий? Ну я цитую лише депутата. Да, перепрошую, Юрій. Ой, Руслан. Дивіться, моя була ініціатива зняти ці питання. Ми їх зняли, тому що крім там встановлення орендної плати, там ще виносилось питання зменшення орендної плати для фактично для комерційних установ, які сьогодні орендують комунальне майно. Ми хочемо це питання вивчити, тому що це не просте питання. Сьогодні всі, хто займається власним бізнесом, власною підприємницькою справою, вони орендують приміщення і в державних можуть установах, і в комунальних, і в приватних людей, приватних установ. І там регулює ціну в приватних відносинах ринок. Там ціна може бути 100-200 гривень, розумієте? А приміщення, воно, яке є в центрі міста, воно й вартує того. Чому повинна держава давати величезні знижки? Якщо то є ресторан, чи там кафе, чи то якийсь комерційний процес. Це питання треба вивчити. Дійсно, можливо, якщо там не надприбуткове, там не ресторан, але вивчити, подивитися, бо закрити завжди можна, відмовити людині, а завтра воно буде пустувати і приносити збитки. Ну, дуже часто є комерційні структури, ну, чи приватні. Сьогодні ми не розглядали. Ні, я просто маю, що да. Ні, справа в тім, що, до прикладу... Але воно знову вийде, я так розумію, винесуть. Теж гарячим питанням було майно. Тому що там є люди, які... Ну, окей, давай. Да, майно, яке належить там по документам газеті «Житомирщина». Тобто, окрім загального офісного приміщення, там, квадратури 800 квадратів, якщо не помиляюся, яке дійсно дано, як колега говорив, там, в оренду за 1 гривню, тому вони ще мали в себе в управлінні, здається, майно до 2000 квадратних метрів, які здавали суб в оренду. Угу. Тобто, дійсно, нераціональне використання. Тобто, там гаражі, якщо не помиляюся, ми говоримо про Житомирщину. Якщо підійти виважено і адекватно, то ми можемо використовувати майно комунальної форми власності і, ну, якщо не заробляти, то хоча б робити так, щоб ми було незбитковим. Угу. А то ми віддаємо майно і ще самі кошти по таких податків фінансуємо утримання персоналу. Угу. Я почув. Тут ще є предмет зловживань, коли часто беручи пільгову оренду, от пан Олександр помітив, що часто здають в суборенду. Тобто, беручи під громадську організацію, там нерідко виникає якийсь генделик, магазин чи ще інше. І на нинішній час ці гострі питання, в яких скрита можливість незаконного збагачення, повинні ставати предметом розгляду особливо посилено на
профільних комісіях. Профільні комісії, щоб нас не виникало на сесії цієї тяганини, на профільних комісіях вони повинні розглядатися з попереднім оголошенням засідання цих комісій, щоб представники громадськості мали туди прийти змогу, щоб ми могли заслухати депутатський корпус, винести певне рекомендаційного рішення характеру, громадськість могла також підготуватися. І тоді у нас виходить, виникне такий чудовий симбіоз органів державного управління і органів громадської ініціативи. На сьогодні симбіоз був цікавий, в тому числі і від вас. Розумієте, тобто, коли я бачу людей, які вимушені, пенсіонер, який отримує мізерну пенсію, на яку нічого не можна купити, і він несе ці кошти, щоб йому зробили МРТ, коли воїну АТО, як Наталія Антоновна сказала, просили і сказали, заплатіть. І коли виділені кошти, вони блокуються, коли така ситуація плачевна, то ви розумієте, коли мене просто зірвало, я зірвався, тому що я не можу терпіти несправедливість. Ну це зрозуміло, да, гаразд. З приводу, да. По цьому комунальному майну, перш ніж передавати це комунальне майно, потрібно оголошувати конкурс. Дуже часто проходить все без конкурсу. Оці, знаєте, підкилимні різні справи вирішуються. Одному дається за 1 гривню, другому там за досить таку незначну плату, і все в центрі міста. Якби оголошувався конкурс, могли прийняти участь не одна організація, а кілька. Тоді визначили, яка запропонована ціна, цінова пропозиція в кожного там, і тоді уклали договір. При тому, що в договорі оренди обов'язково повинен бути пункт, що забороняється суборенда без дозволу власника майна. Обов'язково. І якщо це навіть було в газеті «Житомирщина», то тоді поставити питання. І це можна ж вирішити в межах правового поля. До речі, я от з приводу Житомирщини хотів би задати питання. Власне, закон про роздержавлення, на яке президент наклав вето, але от сьогодні я читав перед ефіром, з поправками президента таки Верховна Рада прийняла. Але знову ж таки до того було вето. Ну, наскільки от ви як юрист, наскільки юридично правильно було рішення от обласної ради от приймати, виходити співвласника, співзасновника і по суті забирати частину оцього майна. Чи не буде потім, що Житомирщина може подати до суду, вважаючи, що засоби масової інформації. Раніше вони отримали за рахунок держави повністю. Настав такий час, коли фактично депутати всі, в усіх радах, районних, обласних, вони сказали, заробляйте самі кошти. Тобто ми за висвітлення своєї діяльності будемо закладати в бюджет, рада, адміністрація і платити по рахунку, згідно там вартості, за як то враховується, розміщення інформаційних матеріалів, але ви працюйте і заробляйте. І, як правило, це були установи, які все життя утримували за рахунок, вони знаходились в приміщеннях адміністрації чи рад різного рівня, поруч, і завжди повністю фінансували, зарплати, утримання. І тут у них сьогодні вибір, вони всі проти. Це звичайно. Ну, Житомирщина там не зовсім постійно. Розумієте, так, сьогодні ми фактично, і цей процес він іде, що виходять, це що значить роздержавлення? Просто можна й без цього закону вийти засновників і все, і залишиться колектив редакції, який буде сам існувати. Так я от просто про це і питаю, власне. Вони тому що вихід із співзасновників іде саме згідно закону про роздержавлення, але якщо вето на нього закон наклав, чи мала обласна рада? Це не згідно закону. Не згідно. Ми про є комунальна установа, не є засновники, рада, адміністрація і колектив. Хтось може вийти. Ось рада Житомирська обласна прийняла рішення вийти. Забирає своє при цьому майно. Тому що там, бачите, які питання. Далі... Просто Національна спілка журналістів України, там, я думаю, Олександр як журналіст точно читав, що вони звинуватили от його колегу, саме зараз голову обласної ради, пані Лабунську, в тому, що вона хоче от таким чином відібрати у Житомирщині, у газети «Житомирщини» майно і там пустити посвіту весь колектив. Анжеліка Вікторівна
Ні, я кажу те, що офіційне, я думаю, це є. І жоден депутат, тим паче представник фракції «Батьківщина» не відбирав майно незаконно в газети Житомирщини чи будь-яку іншу засоб інформації. Дійсно, є новий закон прийнятий, є процедури, які відбуваються, і дійсно, наприклад, логічно було правильно б. Завдання засобів масової інформації, журналістів інформувати і підвищувати свідомість великого населення. Що відбувалося останні там років 25? Тобто, комунальні газети були, засновниками були там на місцях районні ради адміністрації, на рівні області облрада, облдержадміністрація. Тобто, за кошти по таких податків, знову ж таки, кожен з нас сплачує податки в тій чи іншій формі, мірі, вибачаюсь, і за в межах цих призначень утримується в тому числі газета. А, наприклад, таку рекламують. Тобто, завжди влада. Тоді Ющенка, тут Янукович, тут можуть людей Порошенка рекламувати. Це неправильно. Треба дати їм незалежність. Я вважаю, що, наприклад, треба дійсно, ось колега говорив, що ми за свою діяльність повинні сплачувати по тарифу, тобто за висвітлення діяльності депутатів обласної ради, чи там керівника облдержадміністрації, чи голови обласної ради. А інше, вони повинні вже, як окрім редакційної політики, мати адміністратора, менеджера, який повинен реально утримати колектив, змінювати матеріально-технічну базу і вдаватися до всіх заходів, аби газет, видання, ну, в тому числі ця газета Житомирщина, про яку ми говоримо, було незалежним і прогресивним. А так, наприклад, от мене сьогодні дуже здивували, роздратували, якщо чесно, активісти, які захищали, просили грошей, там, 300 з копійками тисяч на книгу пам'яті. Ну, вибачте, яку книгу пам'яті, щоб якісь нариси не робити, то за 310 тисяч, за 320 тисяч гривень бюджетних можна не лише книжку випустити, 700 екземплярів, можна ще повноцінний фільм зняти, і в тому числі залучити там приватні телеканали. І це дійсно було б якісно. Тому знову ж таки повернусь так. На рахунок того, що звинуватили Анжеліку Лабунську. Ну, я вважаю, це недоцільно, більше тому, хтось заангажовано починає працювати. Тобто, і вона про це... Ну, це логічно, розумієте? Тут комунальне майно, звичайно, що відразу вбачають, що корупційне. Тобто, хочуть віджати, щоб потім своїм же віддати майно в оренду. Ні, ну, зранку ви прийти, розумієте. Зранку прийти до обласної ради, облдержадміністрації, перейти вулицю, зайти в колектив, трудовий колектив «Гарти Житомирщина», подивіться, що вони будуть працювати в тих самих кабінетах. Просто, я так розумію, майно у тих тисяча чи дві тисячі. Да. Ну, головне, щоб воно, потім не з'явилося в тому, про що ми говорили, в тому майні, там, по гривні чи по 0,5. Ні, дивіться, воно може з'явитися. Чому? Тому що, якщо якась комунальна установа, лікарня чи тоді заклади... Тоді якийсь сенс? Тому що один із мотивацій того, що воно повинно заробляти. Ну, за гривню я не думаю, в рік можна сьогодні багато заробити. Сьогодні редакція газети, так? У неї є 800 квадратних метрів офісних приміщень, де сидять журналісти. Ні, це зрозуміло. Є 2000 приміщень, які вони не використовують, вони їм не потрібні для здійснення діяльності, але вони її здають в оренду, відповідно, кошти йдуть на рахунок редакції. То обласна рада думає, для чого нам давати, хай редакція заробляє своїм основним шляхом, а ці кошти, і буде раціональніше їх і контролювати, забираємо майно і здаємо його в оренду. Можливо, там по гривні буде, якщо буде потреба якимось соціальним закладам дати, та й гараж за гривню. Але, можливо, там буде якийсь, але то буде вже чіткий контроль, ось в чому діло. Тому що сьогодні ж наголошувалось, вже скільки років, ніхто не контролює. Це такий самий комунальний заклад, як і лікарня, як і все. Це редакція газети. Дивіться, вибачте, що вас перебуває. У мене от особисто є така цікава думка про Житомирщину. Перше, дати, що багато не приділяти уваги газеті, це зрозуміло. Коротко, просто резюмую. Давайте чесно подивимося зараз на стан речей. Зараз друковані видання, в даному випадку газети, вони знаходяться на грані вимирання. Це раз. Тобто раз. Їх майже ніхто не купує, а особливо Житомирщина, мені дуже, як попав декілька разів хотів купити, це нереально в місті Житомирі купити цю газету Житомирщину. Субота можна, там 20 хвилин, можна, ще там інше, ехо можна купити. Так, Житомирщини не можна купити, це перше. Друге, вони привикли існувати за рахунок державного бюджету. Вони не створювали веб-портали, вони не думали залучення реклами. Ні, ну є, що, в них є їм, там ну, сайти. Їм не дозволяли, можливо, так, як вони хотіли залучати. Ну, як знаю ситуацію по Житомирщині, я не погоджу з вами, вони не за всі кошти вони жили. В цей час вони навіть програли серйозно, наприклад, газета «Ехо» забрала попереднього депутата Яцкевича, досить непогано взяла найбільшу суму, можливо, до речі, там, приватна. Да. А Житомирщина небагато, це так, в захист колег, що вони багато і заробляють самі, в тому числі. Ніхто ж не говорить про те, що вони живуться, вибачають, за рахунок коштів по таких податків. Дійсно, просто мається на увазі, що є частина ресурсу комунальної форми власності, яка їм належить, і вони здають його в суборенду. А на рахунок
редактора, про кого ви говорили, тобто ми розуміємо, чому газета «Ехо» на чолі з редактором використовували бюджетні кошти, тому що їхнє лобі було представлено в обласній раді, там у кількості 8 чоловік, якщо не помиляюсь, група «Литвина». Mm-hmm. Тобто тому вони отримали. Але дивіться, газета та «Житомирщина» інша, так же таким самим чином, як і інші видання, про які ми говорили за договором, отримали просто кошти. Просто ці обов'язково мали їм оплачувати певну там суму, да? А іншим вже по договору, хто там щасливчик чи хто поближче. Ну, сьогодні ж теж було 4,5 мільйони на інформаційну діяльність Житомирської обласної адміністрації. І це так всі проковтнули. От я писав про це, що там десь близько мільйона йде на грамоти, квіти, ну квіти 90 тисяч, іде 700 на грамоти, 120 тисяч гривень на, для книжечки для грамот. Тому, і якби депутати всі бідкаються про Житомирщину, що на неї використовують гроші. Хоча, повірте, набагато, я так розумію, в рік менше коштів іде, чим от на дипломи і грамоти. Але депутати всі проголосували, і нібито нормально. Знову це саме ці квіти, які просто приносять, вони є, плюс для багатьох це бізнес. Давайте буде чесно, є люди, які вночі, зранці забирають ці квіти, потім продають. Ну ми ж теж не можемо відмовитися. Голова облдержадміністрації, чи голова ради, чи їхні заступники теж не можуть відмовитися від вручення грамот, нагород. Вони так само не можуть відмовитися від того, щоб оплачувати своїм виданням. А це ж кошторисні призначення на цілий рік. Друге питання. Тобто ви ж говорили про дипломи, про квіти. Це почесна грамота. Да, почесні грамоти, думаю, так само передбачається можливість надання якоїсь символічної фінансової допомоги людині до грамоти. Тобто на мільйон гривень. Мільйон гривень можна непогано, я думаю, додати краще людині. На рік це невеликі кошти. Справа в тому, що... Там не на рік, там на три. Дивіться, справа в тому, що це необхідно. Чи необхідність теперішньої ситуації взагалі в новому часі. На Майдані щось говорив, це ж ми сміялись раніше з цього всього, коли вручали ці грамоти, це все. Ці квіти. Дивіться, зрозумійте, все-таки це вся область. І це дійсно людям приємно, коли їх відзначають і простих працівників. Людям було приємніше, коли ці кошти пішли, там, не знаю, на сьогодні дійсно вже букет квітів може бути дорожчим, чим той конверт, який йде в премію. Так склалося, але це повинно бути. Не може прийти керівник сьогодні без квітів, без якоїсь хоч символічної. А чому не може? Чому так у всій Європі всі можуть, у нас не можуть? Чому він не може купити? Тоді ми повинні повністю змінити. Руслан, коли ви приходите, ви даруєте квіти, чи вам платять за ці квіти? Ви ж йдете купуєте. Якщо голова хоче там вручити грамоту, він когось відзначити, він іде, купує, відзначає. Вони скидаються. Ми ж то скидаємося з вами, коли йдемо на день народження, чи вітаємо когось. Чому апарат? Чому ми апарату посадова особа, а не що? Але ж не всі ж посадові особи мають кошти. Але це постійний процес. Я вам чекаю. Так це ж не тільки вода. Ви знаєте, ж не тільки вода. Слухайте, це постійно. І я вам скажу, що і за свої кошти теж купується. Я зрозумів. І потім є положення про грамоту. Ні, я знаю, так. Але теж адміністрації і обласної ради. Це положення таким самим чином можна скасувати. Воно передбачено, але разом з тим це виплачує тоді не обласна рада і не адміністрація. А виплачує трудовий колектив, якому працює цей працівник, якого нагородили. І ще тож питання, резюмуючи це все, просто нам треба змінити багато пріоритетів. У нас дуже багато коштів направляється не на те, що горить. Те, що дійсно треба. У нас другочергове різко стає першочерговим. А то, що дійсно треба, воно про нього забувають і кажуть, так воно і треба. Панове, поки ми не змінимо свідомість самі, кожен, коли ми не змінимо погляд на ті речі, які нас оточують, нас добра реклама. Не буде. У нас реклама, і через декілька хвилин ми повернемося знову в ефір. До нас ще приєднається Ілля Смічок, так мені сказали. Лідер радикальної партії в обласній раді. Так що залишайтесь з нами, буде цікавий ефір далі. Ми продовжуємо ефір відкритої студії на каналі СК1. Телефонуйте до нас, якщо у вас є питання до гостей, або ви можете висловитись з приводу теми сьогоднішнього ефіру. А це підсумки сесії обласної ради. До нас приєднався Ілля Смичок, депутат Житомирської обласної ради. Вітаю вас, пане Ілля. Власне, ми в перерві тут почали говорити про агроліс, цю тему, та Олександр, ви сьогодні так захищали керівника і те, щоб його там підтримати, власне, підприємство. Там що там взагалі відбулося за ситуація і чому небезпека? Бо ви скажете, що там небезпека, що може бути підприємство просто. Дякую, скажу чесно, я невеликий спеціаліст у лісовій галузі, але насправді я маю нульову толерантність до корупціонерів, чи то вирізці лісів, добутку бурштину або варварського відношення до будь-яких копалин або майна народу України. Але справа в слідуючому. Знову ж таки, ми політизуємо і переходимо на особистості. Особисто я на сесії
просив підтримати, повернутися до голосування не за Рибинського, не за керівника облісу. А справа в тім, що я просив, щоб Житомирська обласна рада дала погодження на клопотання щодо проведення в лісів у відповідність. Тобто вони повинні там по Коростенському і по Новоград-Волинському, якщо не помиляюсь, районах розмежувати, які квартали відносяться до рекреаційної зони, в яких потрібно санітарну вирубку провести, де, мабуть, взагалі вирубати. Справа в тім, щоб дати поштовх підприємству для роботи, не переходячи на особистості, а щодо корупціонерів тій чи іншій галузі. Тобто я вкрай негативно до них відносився, тим паче я нещодавно тільки став депутатом, але ще будучи журналістом, звичайним журналістом, без депутатського мандата, проводив власне розслідування по ряду керівників лісогосподарських підприємств, чи то Агролісу, чи то Держлісгоспів. До прикладу, мене обурює те, що людина, яку я домігся звільнення, яка керувала 2 роки при Януковичу Олевським лісгоспом, яка організовувала антимайдани, на це я маю відеодокази, його звільнили, на щастя, я знаю, що там певні служби проводили розслідування, а пізніше він сплив у своєму рідному Ємільчинському районі, став депутатом від пропрезидентської партії і очолив районну раду нещодавно. Друге, мене це дуже обурило, і до мене звертаються місцеві активісти. Друге питання. Нещодавно дами говорили про там конфлікт в Коростенському районі, зокрема, це стосувалося теж Сороки, який керує Агролісом в Коростенському районі. Да, там є вирубки лісів, там безглузді, незаконні, але справа в тім, що по деяких позиціях є неоднозначне ставлення людей до керівника, чи він там злочинець, чи ні. Тобто відповідні служби вже направлено звернення. І нехай вже вони розбираються. Але справа в слідуючому. Коли ми говоримо про роботу підприємства, особливо комунального, а навіть для будь-якого підприємства, яке просить платником податків так, і створює робочих місць. До прикладу, за інформацією, яку я зранку отримав, із 11,5 мільйонів, 11 мільйонів 200 тисяч приносить до бюджету області лише Житомирський Агроліс на чолі із Рибинським. Друге питання. А всі інші 180 з гаком під установ організацій в комунальній формі власності приносять всі і решту 300. Тобто ми про що говоримо? Якщо ми говоримо про боротьбу з корупціонерами, ми боремося з ними. Якщо ми говоримо про про адекватну роботу на благо громади, ми підтримуємо підприємство. Тому зелене світло, вибачаюся. Але депутати там не зрозуміли. Зелене світло для підприємства. І в жодному разі не блокування, а мотивація для роботи, а червоне світло корупціонерам. Отака моя позиція. Да, прошу, да. Тому що депутати, я так зрозумів, там не зрозуміли. Скоріше за все, це було дійсно робоче питання. Лісу. Робоче питання, тому що там документація затверджувалась, і його потрібно було вирішити. Ну це політично, тому що я так розумію, там почали звучали моменти. Це питання виникло зовсім напередодні сесії. Напередодні сесії. Вони не встигли його підготувати на профільну комісію. І тому наша фракція «Солідарності», ми відмовились голосувати це. Ми, наші всі депутати профільної комісії проголосували за те, щоб це питання перенести. Не всі депутати з усіх фракцій на доопрацювання. Тобто не стояло але звичайно питання, що вони можуть, якщо вони проголосують, нібито, то там мало чи вони не зупиняться навіть те підприємство. Це неправда. Ну зараз можна, як хочеш там казати, тому що дійсно, можливо, так воно є, що там не перестануть надходження йти, податки сплачуються, бо там якісь моменти. Але це треба було вивчити. Звичайно, на комісії, десь спеціалісти. Там ж так само відбираються в комісії люди, які мають відношення. Там є лісники, аграрії, які можуть подивитись, почитати і вивчити. Є спеціалісти з управлінь. І все. Це було б звичайне робоче питання. І плюс, звичайно, ота вся інформація негативна, яка останнім часом навколо Агролісу у нас в засобах масової інформації прокручується. Ну, правдива вона, неправдива. Можливо, правдива. Але, зокрема, по Коростенському цьому лісу, да, вже скільки було інформації. І все одно сьогодні керівник облісу стає і каже, я його звільняти не буду. Ну давайте послухаємо вже іншу сторону, інших людей. Послухаємо знову ж таки, ну як так? Причина в тому, що облісу, тому що всі їхні ліса знаходяться в межах сіл. Тому що якщо державні ліси, вони знаходяться за межами сіл, а обліс, у них села, в них ліса в межах сіл. Це може бути для людей, це може бути парк біля школи.
Отак як було от, де, в Коростенському районі. Вони його вирізали. Да, це планово, це було погоджено. Ну, у нас теж паркость скандал нещодавно був. Але для людей, можливо, дійсно було б треба було послухати і залишити його. Вирізайте його десь в іншому місці. Угу. Тим більше, як сьогодні казали наші колеги, з такими темпами в облліса, так, навірно, і в державних лісгоспах, дійсно там на тих 4-5 років вони, да, вони дають результати, дають податки, високі угу. податки. До речі, про ці саме податки, ми, ніхто ж не порівнює, можливо, вони повинні в 10 разів більше приносити. Це ж наше найбільше багатство. Граніт, ліс. Сара, що ми ще маємо на Поліссі? Бурштин. Знову ж таки, я, от, наприклад, пригадати голосування або не голосування за два питання, що стосувалися облісу. Тобто ми ж не надавали дозвіл. Ми просто повинні були погодити їхні там процедурні питання, які вони б далі документи занесли б в Київ, в там центральний апарат, який займається лісогосподарською діяльністю, mm-hmm. і з можливістю далі перерозподілу класифікації тих лісопосадок. Але справа в слідуючому. Наприклад, те, що були заяви, що там ще піде там 3-4 роки чи 5, і лісу більше не буде для нащадків. Ні. Дивіться, я от проводжу паралель між вирізкою лісу і реально нераціональним використанням комунального майна. Тобто, погодьтеся, ліс, він є, це легені. Але що його не різати? Ну, це ж безглуздо. Да, він перестигає, потрібно різати, переробляти. Угу. Це ж робочі місця, це надходження до бюджетів всіх рівнів, місцевого угу. і обласного. І питання в слідуючому, що просто треба питання політики і боротьби з корупцією, і бізнесу, а робочі моменти розрізняти, обмежувати. Ілля, я хочу додати, ми не голосували, наша фракція, ні в першому питанні, ні в другому питанні. Поясню, чому ми не голосували. І відправили це питання на доопрацювання. Шановні колеги, до речі, Олександр, я хочу сказати, що ти дуже правильно сказав. 11 мільйонів надходжень в бюджет. А уявіть собі, колеги, скільки мільйонів уходить поза бюджетом. Ліс, бурштин і все остальне – це там, де наживаються оці корупціонери. Наше завдання – вивчити це питання. Правильно. І потім вже не приймати якісь рішення. Корупціонери, я думаю, там тому сирі населення наживається непогано, насправді. Політичне, не політичне, ми не там не дали голосів, не там, і там рішення не прийнято, і там два питання, все але тут дуже важливо, щоб новий склад облради таки навів порядок, тому що ліс, бурштин, якби… Я думаю, що це питання не дали комісію, щоб воно було розглянуто, для того, щоб можна було сьогодні просто подати, для того, щоб швиденько проголосували і все. І оцих 11 мільйонів – це капля в морі. Згодом. Капля в морі. Ви проїдьте, ось, Житомир, Агроліс, проїдьте від Житомира в сторону Києва. Ви подивіться, що це робить. Це Житомир, Агроліс. І в мене ще дуже багато питань саме до Житомир, Агролісу. Чому? Тому що виникає така ситуація. Минула каденція, депутати, коли не пустили активістів, три сесії, вони роздавали ліс. І ви знаєте кому? Роздавали мисливським товариствам київським. Притому Житомир-Агроліс відмовляється, лісництво відмовляється, 6,5 гектарів лісу, ще там 9 і таке інше. Якщо відмовляється, то відповідно тоді потрібно передивлятися, раз ви зменшили площу, у вас зменшується, повинно бути і кількість людей, які там працюють, і все остальне. Цього нічого немає. Вони показують 11 мільйонів тільки для того, щоб показати, да, ми працюємо. А 111 в кишенях. Давайте, і це треба виводити на чисту воду. Ну, друзі, давайте воду. Тоді до лісу, тому що час летить, а ще дуже важливе питання. Коротенька теза. Дуже правильно сказано. Так, да, дійсно, повинна бути планова зачистка лісів. Але, на жаль, під оцею плановою зачисткою лісів вирізається кругляк, який експортується. Під іншими документами експортується, і він не попадає ці кошти в бюджет, а вони попадають в кишені. Я думаю, це вже можна зробити окрему тему, особливо, коли це питання вже буде знову винесене. Остання репліка по цьому, але саме головне корупційне питання сьогодні було – це питання МРТ. Ось. Там, де сьогодні були основні ну це зрозуміло. Ну, дякую, що ви перепригнули. Дякую, що ви самі перепригнули. Два слова стосовно агролісу. Ви розумієте одну річ, що, наприклад, на сесії відбулося непорозуміння. Пригадайте.
відмовилися голосувати, винний конфлікт, а потім попросив повернутися. І да, рішення не прийшло, але поставили на голосування, і понад 40 депутатів проголосували за повернення до розгляду даного питання. Це говорить про те, що дійсно хто, ну, емоції зашкалювали, хтось не зрозумів, не дочув. І тому ми сьогодні на рівному місці, на рівному місці дійсно повернулися. Воно не поверталося. 28, як було, повернули. Не повернули. Але все одно ми на рівному місці просто зарубали. Якби там повернули, ми ще раз говорю, треба було вивчити нормальне питання. Так. Там були купа паперів з цифрами. Ну, слухай, ну так не можна. Ще серйозніше питання. Ну, тепер тепер у вас є час попрацювати, і, можливо, до питання лісу ми повернемось в наступне питання. Зараз давайте до найбільш скандальної сьогоднішнього питання. Та це, власне, дійсно ці кошти, які мали виділятись чи не виділятись на МРТ. Вони виділені. Вони вже виділені, ці кошти. Уже на МРТ вони Ну, я маю на увазі, невірно, не так сказав, уточнюю, гроші, які мали піти вже конкретно поставщику. Давайте так. Мали вони піти чи не мали піти? Отже, на вашу точку зору, от ви вважаєте, такі... Сьогодні, звичайно, сесія таки не змусила пана Машковського, як певна частина депутатів вимагали, щоб він кошти відразу, він як розпорядник коштів, та, щоб перерахували от цій фірмі, та, яка виграла постачання, власне. Прийняли цю комісію, створили, власне. Так все ж таки, на вашу точку зору, мусили сьогодні ці кошти віддавати до того, як МРТ мало поставити там і зробити перші знімки, які сьогодні звучали. Чи такі, все ж таки, рішення було правильно зроблено депутатами? Ну, ви проголосували за нього, я так розумію. Я прокоментую. Дозвольте. Я входив в цю комісію, до речі, про яку ви щойно сказали, і ми розбиралися по цьому питанню. Постачальник, представник Філіпс, він не винний в тому, що досі не має зробленого ремонту в приміщенні, де має стояти це обладнання. Не ремонту, це обладнання, а не підготовлене зовсім. Це обладнання, воно вагою більше 4 тонн, і там має 7 бути... 7 тонн. Чотири з лишнім. Ні, Наталя, чотири з лишнім. Я дивився документи, чотири з лишнім. Там має бути прослойка, подушка, бетонна. Приміщення. Да. З певними суттєвими вимогами. І саме головне, воно не підготовлене, не по вині постачальника, для того, щоб встановити цей прилад. І із-за того вони, постачальники, його поставили в місто Житомир, вони доставили до замовника, тобто до нас, до нашої обласної ради, але встановити не можуть. Але згідно умов контракту, договору, оплата здійснюється, дійсно, ви правильно сказали, після першого проведення томографічної оцеї діагностики. Нема, коли воно запуститься, договорі. Є. Немає. Там навіть більше, Наталя Антонівна, є. Там є навіть договір. Не то, що... Є договір і немає, що там після не першого. Там навіть після навчання, Наталя Антонівна, там навіть так, після навчання є. Візьміть, є договір з собою? Я хочу звідси. Я не був в минулому скликанні, я вам скажу. Для мене однозначно всі хочуть це обладнання. Воно дуже необхідне. Ми всі прекрасно розуміємо, це величезні кошти. І перше питання, що ми повинні зрозуміти, хтось приклав руку, в принципі всі знають, яка політична сила приклала руку, що продовжили це договір. Так. Це натяк на продовжився договір оренди для тої компанії, яка сьогодні надає послуги платні в обласній лікарні. Да. Тобто, коли йшла мова про виділення коштів так, на МРТ, всі розуміли, що закінчується договір з фірмою, яка сьогодні орендує уже готове приміщення в обласній лікарні, в неї закінчується договір, його не мали продовжувати цей договір оренди, готове звільнялося приміщення, купляється МРТ і заїжджають. Яким чином, ну, так сталося, що підписали договір, чиновники підписали, продовжили на 10 років. Оце ваша якраз специфіка. Чогось ви про це не говорите, не привели за руку. Хорошо, тоді дивіться, зачекайте. Вони нас на сесію не пускали. І це виник перший, секундочку, і це виник перший момент. Ви ж прекрасно розумієте. Щоб тоді, і тоді, сьогодні повинні ми зрозуміти цього підрядника, цю фірму, так? Вона величезні кошти свої власні використала, привезла це обладнання. Розмитнило. І вони, в принципі, там два пункти, що кошти надаються під час, коли передається обладнання, а другий момент, що
після того, як буде отримане приміщення, буде отримана заявка від замовника на підключення обладнання. От в той момент повинні повинні оплатити остаточно. Це завершується дія договору. Ні, і сьогодні підрядник, дивіться, компанія каже, я вам дала обладнання, давайте гроші. А ми кажемо, да ні, ви включіть нам його. Я вам хочу сказати, що тут проблема ті, хто складав договір, однозначно. Тому що, ну, два моменти. Ми кажемо одне, вони кажуть друге. Да, Руслан, хай ще, да, да, Олександр, дамо, да, пані, просто було звинувачення в сторону батьківщини. Наші глядачі і присутні зрозуміли одну річ, що ніхто з депутатів і з керівництва області не проти купівлі МРТ. Всі розуміють, що це важливо. Але ну, безглуздо купувати кота в мішку. Ви розумієте, що МРТ це не просто прилад, це технологічне обладнання із принтером, із системою кондиціювання, з охолоджувачами, як ви говорили, декілька тонн, воно має вагу. Але, наприклад, ось мене дивує позиція колеги, який натякає на те, що хтось з нашої поліцили навмисно блокує це рішення. Не блокує, не треба рішення. Ну, я конкретно сказав, про приватну. Є в мене така думка, що депутати колишнього скликання від певних політичних сил. А вже колишнього. Добре. Минуло скликання, окей. Дійсно, вони продовжили договір оренди. Ну, це зупинилося. Виділись кошти на будівництво. Для чого це було робити? Я про це вже зрозуміло. Тут уже там хай суди з'ясовують, тому що якщо є думка, можете її викласти в письмовому до міліції, до СБУ. Але я хочу пояснити слідуюче. Пригадайте, що як себе сьогодні повела Анжеліка Вітер-Лабунська і Сергій Олександрович Машковський. Доволі грамотно. Тобто вони ж не відмовили, але зрозуміли одну просту річ. Якщо сьогодні ми вже є у нас кошти, які дійсно використають чи цього року, чи слідують, чи там після нового року використають обов'язково на придбання цього обладнання, але ми повинні дійсно розуміти, за що ми платимо. І правильно говорив Ілля, що ми повинні провести певний дослід, показати, побачити, що воно працює, що воно ефективне, що воно відповідає тим нормам, які прописані. І тоді видавати 29 чи 30 мільйонів гривень. Це правильно. І я радий, що сьогодні в керівництво області вистачило мужності поставити це питання на голосування, і депутати прийняли рішення. І я пам'ятаю, коли мова йшла, багато було крикунів голосувати відразу і перераховувати сьогодні ж гроші, то за це рішення із 64 депутатів проголосувало 0, проти 25, утрималось 11, не голосували 26. Ну, за тобто, рішення за комісію 60. Я так, вважаю, за слідуючи, да. Так, тобто, цікаво, проти 29, але 60. Тобто, я вважаю, що ти говориш, що сьогодні негайно ми купуємо, то голосуй. Голосуй. Угу. От, наприклад, да, Сергій не є депутатом. Да, він розумів, от ми спілкувалися в коридорі, що, можливо, в дечому занадто емоційно себе повів. Да, я просто... Але я розумію теж я це розумію, обурення громадськості, тому що громадськість вводять оману. Це так само, як з комунальним майном, з лісом і з іншими. Ну, пані Наталі, була інша точка зору, вона вийшла. Спілкування Сергій, між Машковським і керівником профільного відділу. Давайте зараз, все-таки нам треба зараз довести інформацію, що там сталося. Справа в тому, що вчора ми про це говорили, і сьогодні говорили, і тиждень назад, коли ходили до Машковського, ми зразу, я як юрист, подивилася ситуацію і сказала, вийти із ситуації цієї можна отаким шляхом, що ми зараз перераховуємо, адміністрація, Житомирська адміністрація, як розпорядник коштів, перераховує кошти базі спецмедпостачання. Коли на рахунку бази будуть кошти, можна тут тоді у казначействі зареєструвати хоча б одну видаткову накладну. Коли буде зареєстрована хоча б одна із того, що вони поставили, тому що там же ж партіями поставляли і на вони кожну партію. Я переб'ю вас, вони не можуть. Сьогодні керівник казначейства правильно сказав, там одна реєстрація суми, 29 мільйонів. Вони повинні... Він може перерахувати 50 тисяч. Він може тільки перерахувати. Сьогодні чітко він на цьому наголосив. Ви не зрозуміли. Він сказав чітко, що він може за 50 тисяч. Ви не зрозуміли, і зараз я вам розкажу. Він частинку не може. Ні. Реєструється далі одна хоча б видаткова накладна, тоді це вважається кредиторською заборгованістю, не потрібно проводити новий тендер, тоді це після нового року, коли війде, коли вони поставлять уже повністю і ведуть в експлуатацію, тоді після цього буде проведено розрахунок. Після цього, ви ж бачили, мене включили в комісію, і я написала
якраз проєкт, і вони погодили це. Ми написали гарантійні такі зобов'язання, так, і вказали, що адміністрація перераховує кошти, це було при Чорному, тому що потрібно було також, щоб він це побачив. Я точно теж чув представника казначейства, який сказав, що, ну, що це неможливо зробити, тому що це буде зачіпку для суду, наприклад, компанії. І після цього написали, які зобов'язання. Керівник управління казначейства. Він обманув області. Ні, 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 він нічого не обманув, він був присутній на комісії. Він погодив, що так можна. Послухайте, написали, адміністрація перераховує кошти, база по одній видатковій накладній проводить виплату цій компанії, зато ця компанія, товариство, дала зобов'язання про те, що вона до 1 березня не пред'являє ніяких позовів до суду з питання стягнення коштів, а за цей час вона встановлює повністю нам МРТ. Це те, що ми хотіли, те, що вимагали активісти. Я дуже дякую тим активістам, які і сьогодні прийшли і ходили для народу Житомирської області, вибивали це МРТ. Я хочу додати. Ви переживаєте, що кошти, вибачте, що кошти пропадуть? Я вони в минулому році пропали. Ситуація пропала. Всі за, просто я так розумію. Ілія, я обіцяв слово. Шановні колеги, я коротенько. От зараз дивляться нас телеглядачі, і їм, вибачте на слові, плюмати. Казначейство, гроші, їх цікавить одне питання. Результат. Коли вони зможуть прийти і обстежитися не за 800 за тисячу гривень в комерційних структурах, 1600. А прийти в державне МРТ, де можуть пройти обстеження. Да. Що від нас зараз потрібно, шановні колеги? Якнайшвидше треба зробити все ж таки, прикласти всіх зусиль, щоб це приміщення було готове, як мінімум до 15 січня. 15 січня готові приїхати з Германії представники, які подивляться, дадуть оцінку цьому приміщенню. Чи можна туди встановлювати МРТ, чи ні. Тому що якщо там буде температурні норми не сходитись, то тоді встановлювати його неможливо. Наше одне завдання. І це не вина постачальника цього апарату. Ні, це зрозуміло. Це вина наша. Наше завдання – швидше закінчити ремонт, поставити його туди, і все. І тоді будемо говорити сьогодні, про гроші. Цікаво, що сьогодні МРТ, так, ну, приблизно зрозуміло, та? Але сьогодні МРТ мені так здалося, та, можливо, здалося. Хрестись, коли здається, та все ж таки, перед бюджетним, те, що повертаюся до початку, перед дуже важливим проєктом рішення про бюджет, який мають приймати депутати, сьогодні МРТ, я так бачу, серйозно посварило пані Лабунську з депутатським корпусом. Ні? Ви не побачили? Ну, в кінці вона навіть сказала таку фразу, а тепер активісти можете блокувати депутатів. Пан Смичок так активно з нею сварився. Ні, не було цього конфлікту. Це не є загроза того, що, що взагалі тоді нормально працювати корпус не буде. Тільки буквально кожен коротко. Немає колективної відповідальності. У нас навпаки колективна безвідповідальність. А коли ми будемо із Анжелікою Вікторовою і Сергієм Олександровичем солідарні, тобто всі депутати 64, які там голосували за чи проти, чи утримувалися по вирішенню на питання, от тоді, можливо, буде і користь. Цей солідарність я взагалі не побачив. Анжеліку, ну, не будемо говорити, але, звісно, з боку воно виглядало трошки негарно, тому що, мов, я тут все, ви тепер там розбираєтесь, чуть що, от там Шерма був, он там той був начальник, вони займались, я, це не я. Тобто так не повинно бути, ми ж всі, вона сказала, ми ж всі депутати, таке враження сказали, що вона не депутат. Але в цілому, я не думаю, що там в нас конфлікти, все нормально. Пані Наталі, друзі, ефір завершується. Працюємо. Можна одне зауваження, ви розумієте, що керівник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації повинен нести персональну відповідальність за саме встановлення. Він не укладає договір. Для чого це ви оце говорите? МРТ але сам, стояти. Сам не будьте в оману людей. Не будьте в оману людей. Рекомендації і адміністрування, тоді буде результат. Дійсно, ну, все, друзі, треба час розбиратися в тому, час завершився. Нас цікавить результат громади. Ну, я буду сподіватися, що МРТ справді буде стояти. Повірте, воно буде стояти. Будемо сподіватися, що корпус обласних депутатів буде дійсно працювати, і от ці невеличкі конфлікти, які виник там між головою облради, там, між частиною корпусу, він владнається після того, як вже вони щось вирішать, гроші заплатять і такі. Тому що ж кажу,
скоро прийматиметься бюджет. І дуже хочеться, щоб от він злагоджено все-таки приймався, а не так, як сьогодні. І ми після гарного результату з вами зберемось. Да, обов'язково. Ні, ну це обов'язково. А нам хотілося б, щоб депутати, які зараз прийшли, щоб вони думали про народ, не тільки про себе, про свої інтереси, але ще трохи про народ. Друзі, дякую, що ви прийшли. Нагадаю, це була відкрита студія на каналі СК1. Залишайтесь з нами і залишайтеся. Хай вам щастить, друзі. До побачення.